Вітаю вас, друзі, як завжди, по цій цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні 100% буде така, тому що у нас дуже цікавий гість, людина, яка час від часу до нас приходить і з якою ми такі великі макро-тенденції розбираємо, в першу чергу російські, тому що ця людина професійно займається вивченням Росії. Таких людей небагато, не дивлячись на те, що у нас ніби всі все про Росію хочуть знати, але ніхто про неї нічого не хоче вчити. Ну от Вадим Денисенко, він якраз вміє, знає, тому що він давно цим займається, і тому от ми з ним і про Росію поговоримо, і не тільки про Росію, і про свіжі тенденції, про обстріли, і про все, що завгодно. От вітаю вас, пане Вадиме. Вітаю. От, до речі, ви щойно тільки що про заяву Володіна, давайте якраз от в ефірі, це я чому ні. Можемо з цього і розпочати, до речі, тому що ж вчора всіх облетіла інформація про толсті ракети, які, наконець-то, вроді як Джозеф Байден нам дозволив використовувати. Правда, одразу виявили, що якби не зовсім толсті, і тільки по Курській області, і тільки по корейцям, а французи ні. Там, і, чесно, ти от на це дивишся, не тих. І я все розумію, там наша влада там така, ми такі, 30 років, думаєш, ну чого ж ви такі імпотентні, ну твою мать, чого так боїтесь, що Росія на ядерну кнопку натисне, чого ви вже боїтесь, ну чому? Ну, дайте ви вже хоч штук 20 тих атак, просто, щоб просто показати, у вас є яйця. Це можливо, чи опять ця Салівана ще не буде продовжуватися? Ну, в принципі, поки буде Байден, тобто до 20 січня. Отакий буде, да? Такий буде. І тут треба зрозуміти дуже чітко, що Байден і його оточення, в тому числі і керівництво Пентагону, живуть в ілюзіях, точніше, холодної війни. Для них, ну от як би це дивно не було, але для них будь-яке підняття градусу з Росії розглядається виключно через призму ядерної зброї. Угу. При цьому, що дуже цікаво, що будь-які перспективи війни з Китаєм взагалі не розглядаються з ядерної точки зору, тільки конвенційна війна. І це з моєї точки зору є парадоксом, але тим не менше, ну от, на жаль, ми нічого з цим зробити не можемо. А відносно Володіна, Володін, в принципі, ну він же змагається з Медведєвим, хто з них крутіше щось скаже. І тільки що він зробив заяву про те, що Росія після того, як США дали дозвіл на ці атакамси, Росія застосує проти України таку зброю, яку досі вона не застосовувала. Це яку, ядерну? Ні, ніякої зброї набою такої немає. Але, в принципі, йому треба... Циркон? Щось... Так вчора летів циркон на Київ, його збили. Да. Це вже офіційна інформація. З трими патріотами збиваються новітні циркони. От і все. Тобто... Да, у нас патріоти, нагадаю, друзі, ну, новіше 90-х років нема, мені здається. У нас ПАК-2 ж навіть, не ПАК-3, ПАК у нас є, здається. Не скажу, не буду говорити. Не суть. Ну, все одно це не найкраще, не найновітніше ППО в світі, насправді, якщо хтось не в курсі. Ну, але Володін повинен просто лякати і жити в історії підняття ставок. Чому він це сказав? Я впевнений, що зараз з'явиться маса експертів, які почнуть говорити про те, що все, завтра Путін застосує ядерну зброю, а Володін нас попереджає. І от понеслась, поїхала, і я впевнений, що там сьогодні-завтра маса людей, які вважають себе експертами, почнуть це обговорювати. Експертами ви маєте на увазі на Заході? І на Заході, і у нас, і Росія обов'язково зараз запустить своїх воєнкорів, які скажуть, ну, наконець-то ми дождались угроз ядерних настоящих. Та скільки ж можна? Вони ж через кожні 2 місяці, блін. Поки Байден знаходиться при владі, повертаємося до пункту 1. Будь-які подібні заяви розглядаються з точки зору можливості ядерної війни, якої не буде. Все. Ну, а чого ви так впевнені, пане Вадиме? А раптом? Ну, можна про це довго говорити, можна коротко. Краще довго, пане Вадиме, у нас час є. Ні, ну для чого? Якщо говорити, в принципі, по суті, будемо так, де коротко і де довго, по суті. Національна ідея Російської Федерації з моменту виборів Путіна імператора в березні 24-го року зводиться до наступного. Путін хоче жити максимально довго, максимально комфортно і померти в кріслі президента Російської Федерації, Бог зна коли. Тобто нас, як нам треба сказати, нас постигла тяжелая, да, или непоправимая какая? Ну да, да якась така поправа, да. Одним словом, ця концепція не передбачає ніякої ядерної війни. Тому, цьому підпорядковані всі дії Російської Федерації. Тому немає ніякої загрози ядерної війни апріорі тоже. Чому ж таких простих речей не розуміють американці, от про які ви зараз говорите, пане Вадиме? Ну, в мене відповідь тільки одна, тому що, мабуть, я трошки молодший за Байдена і людей, які пам'ятають холодну війну краще, ніж я. Тобто, ну, в мене іншої відповіді тут немає. Тому що... Ну, там вже, вибачте, Саліван – це людина, яка одноліток наш з вами, ну, ваш там точно. Ну, мені тяжко відповісти на це питання. Може, в нього якісь травми були пов'язані
з холодною війною, яку він проживав в 80-х роках? У мене немає відповіді на це питання, але я цього зрозуміти не можу. Я ще раз повторюся. Розглядати історію із США тільки через призму, із Росії тільки через призму ядерної війни, а війну з Китаєм взагалі не розглядати з точки зору ядерної війни, це теж для мене загадка. Але ну то. А що ви думаєте, китайці хочуть? Ну ні, давайте Боже, так. Боже, бо китайцям це взагалі не потрібно. Але китайці, Росія... знаєш, якщо не дай Бог, що буде, у них там все біля моря, і отак. І Китаю ні. Тому я не думаю, що вони сильно прям попланують. Китай, безумовно, не збирається цього робити. Нафіг воно їм надо? Звичайно, Китай зовсім інша стратегія. Але і Росія зараз не збирається цього робити. Так а чого ж так? Вибачте, я розумію, що, звісно, удар там умовно атакам там по якомусь там ублюдочному там Балтімору, про що я мрію, просто я не знаю, як ману небесну, як я хочу, щоб по цьому сраному Воронежу реально прилетіло як можна більше. Бо скільки життів, скільки забрали ці сволочі, які там базуються. Ну то ладно, то окрема тема. І що зразу от мені от цікаво, а от прилітає атакам з по Воронежу. Отакий. І що робить Путін? Нічого. Як нічого? Ну нельзя ж. Ну, запустить 50 ракет по Україні. Тобто, мається на увазі нічого в цьому контексті. Тобто, ми нічого нового з точки зору зброї не побачимо. Тому от все, що ми бачили, умовно кажучи, а реально вчора, оце максимум, що вони за це допоможуть. Ну, стрьомненько, я вам скажу. Ні, я ж не говорю, що це просто і весело. Але я говорю про те, що це не є, якому разі, не ядерна зброя. То давайте ми тоді з вами спробуємо зрозуміти. Так що нам дали? То вроді як багато кріка. Так що нам дали в результаті? Нам дали атакамси. Наскільки? Тобто, чи там тепер атакамсам можна вдарити на 80 міль? Тобто, не на 300 кілометрів, а чи що нам дали? А Storm Shadow все не дали, тому що їх їде Британія, бо їх у неї нема. А скальпи? Так що нам дали, пане Вадиме? Ви зрозуміли? Тому що глобально нічого. Чи це торг? Ні, я думаю, що це не торг, я думаю, що це останні якісь ігри Байдена. Я думаю, що нам дадуть кілька ракет. Думаю, що ми зможемо вистрілити десь там кудись за Курськ, в межах Курської області, та й усе. Це куди, наприклад? По Курському аеродрому, звідки ці сволочі по нам запускають шахеди, але там давно вже немає авіації, звісно ж, Халіно так зване. Мені тяжко відповісти на це питання. Тобто, в даному випадку, те, що обмежено Курською областю, це, чесно кажучи, виглядає більш ніж дивно. Блюзнірство, чесно кажучи. Дайте нам хоча б, я не знаю, там по Єйську вдарити, наприклад, ще по чомусь. Кстати, туди українські ракети подекою долітали вже. Ніхто не. Будемо сподіватися. Тобто, коротше, ця вся вчорашня ейфорія, яка панувала в інтернеті, це... Типу, краще не зачаровувати, щоб потім не розчаровуватись, да? Ну, я, в принципі, дуже хотів би помилятися, але з моєї точки зору, я не воєнний експерт, але все, що я розумію про цю історію, поки що це не виглядає як щось ура, і, в принципі, це нам полегшує, глобально полегшує. Тобто не геймченджер, ніфіга? Ні. Ну, я, в всякому разі, не бачу цього. Або ми чогось не знаємо. Ну, враховуючи той факт, що американці в приватних бесідах і мені, і дуже багатьом різним людям уже багато разів говорили про те, що, ребят, ви зрозумієте, ми як би дали, таких нет. Їх мало. І ми Тайваню дай, Південній Кореї дай, Японії дай, собі там стратегічний запас лиши. А де нам взяти? Вони не вироблялись 20 років уже ті ракети. Я правий чи ні, пане Вадиме? Ну, видно, що не так вже, да. І плюс не треба забувати про те, що українська історія знаходиться після ізраїльської історії, вона знаходиться після єменської історії. А навіть після? Да. І тому, в принципі, на жаль, от ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо. Круто, добре. Ну тепер давайте до обстрілів перейдемо, ми ж з вами про них говорили, а це важлива тема, бо ж куди важливіше, власне кажучи. Особливо враховуючи той факт, що у нас там Одеса, вон без світла, майже добу сиділа, майже вся. От тут дуже цікава ваша точка зору, от на що. Ми дуже любимо, от уже три роки, скільки це триває, намагатися, просто, мені правда дуже цікаво, як ви це оцінюєте, як аналітик. Так от, прив'язувати ці обстріли до якоїсь причини. Раніше у нас були дати, потім були причини. А зараз от була історія, що от, типу, ну, це ж Трамп з Путіним, типу, значить, от, якось там, що-то там, типу, це, і от, відповідно. І це, типу, відповідь. А чи не здається, що насправді питання в тому, що це просто банально
От можуть і ударять, просто хочуть. От просто тому, що вони... Чи це вже все-таки якась рамка історія Трампа, Путіна, перемовини і так далі? Ну, це от той момент, коли я вважаю, що все ж таки рамка є. Тому що до того я весь час говорив, що там немає ні дат, немає чогось іншого. Є просто їхня воєнна логіка, і вони з цієї логіки виходять. От, власне. Зараз, в принципі, логіка їхня пов'язана, прив'язана, точніше, до переговорного процесу. Путін не може піти на переговорний процес, не маючи дуже сильної позиції. Тобто, станом на зараз, як би це там дивно не звучало, у нього немає такої дуже сильної позиції. Тобто, да, він справді там на фронтах тисне, да, тупами засипається, але й просувається. Але при цьому немає відчуття, що Україна прийшла на колінах і проситься хоч чогось. Немає відчуття того, що Сполучені Штати Америки просять у нього давай зупинятися. Думаю, що вчорашній удар по енергетичній інфраструктурі, а удар був саме по енергетиці, це насправді спроба, так чи інакше, але по максимуму виключити Україну, виключити енергетичну, маю на увазі, напередодні уже можливих більш-менш реальних переговорів. А коли вони можуть початися? От мені цікаво, з 20 січня чи коли? Так це ще дуже довго, це два місяці. Я вважаю, що переговори на нижчому рівні де-факто вже почалися. Я думаю, що якісь послання один одному передаються. Через кого? Не знаю. Через людей другого, третього ешелону. Тобто, в принципі... Ну, не напряму. Не напряму. Ну, тобто, приклад Карибської кризи показував, що це може бути просто якийсь полковник, резидент, якого розсекретили там через певний період часу. Тому в даному випадку це може бути будь-хто, і глобально зараз для нас, може, це не має жодного значення. Угу. Але моя точка зору, що, в принципі, Путін буде пробувати зараз максимально ударити по енергетичній інфраструктурі і тільки після цього починати якийсь або діалог, або видимість діалогу. Поки що відповісти на це питання тяжко. Угу. Як вам здається, тобто розмова Трампа і Путіна була чи не була? Вважаю, що ні. Я вважаю, що її не було. Вважаю, що в принципі були розмови людей, очевидно, другого ешелону, ну, те, про що я говорю. І, ну, чесно кажучи, поки що їм нема про що говорити. Якщо чесно, ну, взагалі, тут треба виходити, розуміти позиції обох, тобто переговорні позиції. Не позиції, а стратегії. Ага. Стратегія Путіна – це завжди стратегія підняття ставок. Тобто те, що от він робить зараз – це підняття ставок. І тому, в принципі, йому не було смислу поки що говорити із Трампом. У Трампа стратегія називається стратегія невизначеності. Стратегічна невизначеність. Тобто, в принципі, він має максимальну кількість опцій в кишені, і потім може діставати від кнута до пряника і йти по синусоїді під час переговорного процесу. В принципі, для початку переговорів або їхньої розмови, ну, можливо, що не настав час. Виглядає воно так. Тобто, якщо щось і було, то це було максимум «добрий день, вітаю» і не більше того. Тому що вони ще не готові карти на стіл викладати. Ну, але ви вважаєте, що дійсно справа йде до перемовин і дуже довго цей конфлікт не протриває в такому вигляді? Ні, я вважаю, що перемовини будуть, і Трамп спробує зробити все від себе залежне, щоб закінчити, заморозити конфлікт до 20 січня. Чи вдасться йому чи ні? Саме до 20 січня? Да, до своєї інавгурації навіть? До інавгурації. А чому так? Йому треба почати дуже ефектно кадицію. Тобто... Це був би і просто. Путін це розуміє. І Путін це розуміє. І, власне кажучи, але я думаю, що Трамп буде ставити не лише на Україну. Я думаю, що Трамп буде шукати кілька таких моментів, які можуть, ну, бути вау-ефектом умовного 21 січня. Тому він буде це робити. Чи буде це результативно? Відповісти на це питання, я думаю, що станом зараз не може ніхто. Я впевнений, що навіть у Путіна на сьогоднішній день немає відповіді на питання, готовий він до заморозки конфлікту чи ні. Ну, до речі, господин Уси Піскова сьогодні заявив, що ні, не готовий. Ну, сьогодні він це заявив, завтра заявить інше. Це ж таке діло. Тобто тут в даному випадку Путін зараз буде піднімати ставки. Я ще раз кажу, що цей місяць, ну, ми, по-перше, будемо жити як на качелях. Кожен день у нас будуть з'являтися нові мирні плани. Сьогодні Ердогана з'явився мирний план. Ну, він з'явиться трошки пізніше на саміті. Так, да, але він нічим не відрізняється від того, що ми чули перед цим від планів Трампа або чогось іншого.
Але... Так, кстати, да, що там, яка різниця? Зупиняємо по лінії фронту, заводимо міжнародний контингент, в НАТО 10 років типу, не вступаємо. І санкції. Знімаємо санкції з Росії. Частково знімаємо санкції з Російської Федерації. А ви не оборзели? Це буде ключова історія, насправді, переговорного процесу Трамп-Путін буде ключова історія, буде не лінія фронту, а буде санкція. Ну, для нас важливо, вибачте собі, хоча б Запорізьку АЕС, Кінбурзьку касу, забрати ті речі, які нам дозволять, ну, АЕС, понятно, Кінбурзька каса – це вихід з Дніпра, банально. Да. І це можливість знову щось, хоча у нас тепер, правда, нема там, я там, до речі, цікаво, чи можна зараз по Дніпру ходити, що нема Каховського водосховища, але ж Дніпро то є. Не знаю, не буду говорити, я не спеціаліст. Ну окей, не суть. Ну-ну. От, власне кажучи, тому я вважаю, що станом на зараз Путін буде піднімати ставки. Ми щодня будемо бачити нові мирні плани, ми щодня будемо бачити історії то про зраду, то про перемогу, на імені переговорно. І це буде тривати не менше місяця. Але, і ще раз повторюсь, я вважаю, що Трамп зробить все від себе залежно, щоб спробувати добитися хоч якихось результатів до дня інаугурації. Ну, тоді у нас, да, я ж кажу, два базових сценарії. Перший базовий сценарій – це те, який наша влада, судячи з усього, і судячи вже по дуже багатьох публікаціях, для себе вважає базовим, що дійсно 20 січня воно це все заморожується, там якісь там документи тири-пири, десь, я так розумію, в кінці лютого знімається військовий стан, і 25 травня вони хочуть на вибори. Ну, про це вже, в принципі, відкрито говориться дуже багатьма людьми. І навіть офіційно, ну, офіційно, навіть озвучено вже в економісті, тому... Я про це казав ще два місяці тому, пане Вадиме, якщо що. І ще до економіста. Ну таке, менше степень. Мені тоді сказали, що я зрадофіл, російське ІПСО, і хто я ще? І ухилянт, так. Ну, це понятно, само собою. Ну, менше з тим. Окей, ну це перший базовий сценарій. А якщо ні, якщо не виходить до 20 січня, це цілком реалістичний варіант, бо я, вибачте, дуже сумніваюся, що ці два товариші домовляться, і що тоді? То вже не війна. Тобто, в принципі, це на сьогоднішній момент, на жаль, це більш реалістичний сценарій. Тобто, станом на зараз, ну ми повинні зрозуміти, що зараз насправді, ну, якщо абстрагуватися від багатьох інших речей, від війни, від всього цього, в голові у Путіна є два шальки Терезів. Дві шальки Терезів. Тобто на одній знаходиться можливе зняття санкцій і покращення економіки, і в принципі він вислизає з-під дуже реалістичної протягом наступних років півтора-двох повної технологічної залежності від Китаю. Тобто, в принципі, це з однієї сторони. З іншої сторони, стоїть невиконані його головні бажання взагалі життя перетворити Росію на третій полюс світу і мати Україну зламати. І мати необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі. Mm-hmm. Я б ширше говорив би тут, не тільки про Україну. Він, власне кажучи, не добився жодної із цих двох ключових цілей цієї війни. Навпаки. Станом на зараз немає можливості взагалі бути третім полюсом світу і майже немає можливості мати поліцейські функції на пострадянському просторі. Тому, в принципі, от що в нього переважить? Здоровий глузд і можливості для економіки Росії там почекати і потім вирватися, але вже безумовно він розуміє, що це буде без нього, тому що за його життя вже нічого не вдасться. Або ж, в принципі, продовжити війну і пробувати щось добиватися і щось робити. А що буде Трамп робити, якщо йому не дадуть 20 січня конфетку? Та нічого, у нього є опції багато інших. Тобто він, я впевнений, що він скаже, що добре, тоді ми починаємо переговори з саудітами про пониження ціни на нафту. О, це для Росії, кстати, найгірший варіант, я вам скажу. Да. Ракета толстая, пофіг, а от ета? Да. І це буде ключова історія, яку буде робити Трамп. Але Путін при цьому розуміє, що це не питання одного дня. Тобто, в принципі, це питання опущення ціни на нафту, це мінімум там 4-5-6 місяців. Мінімум, це говорю, реальна цифра. Але це загроза його життю буде, розумієте, його правлінню, в принципі. Це загроза правління, так, да, так, да, так. Да. І отут, знову ж таки, ми повертаємося до головної національної ідеї, що, в принципі, довге і безоблачне життя, безхмарне життя. Тому от ми маємо цей набір, який знаходиться не в питаннях геополітики, він знаходиться в питаннях психології, а може навіть психіатрії.
в голові однієї людини. І от, на жаль, от зараз от ми зійшлися. От, Трампа ні, ми не рахуємо, да? Ну, на головах не двох людей, саме однієї. Да? Ну, власне кажучи, ну, от, в Трампа зрозуміла логіка. Тобто тут дуже зрозуміла бізнес-логіка, яку, в принципі, ну, ну, вона в всякому разі вкладається в якісь розуміння бізнес-процесів. У цього це ж просто зараз от виключно психологія або психіатрія. Ну, просто, ну, тобто, окей, понятно, що вони будуть до, от, вони будуть до останньої секунди перти на лінії на фронті і не, взагалі не рахують. Тому що такі, от, судячи з цього, такі втрати, як зараз, це найбільший рівень втрат за весь всю війну. Вище навіть, ніж не на початку. Ну, воєнкори кричать про 2000 на день. Тобто, в принципі, ну, такого не було ніколи. Ну, я, все, що з ким я спілкуюся, те, що я розумію, це, в принципі, ну, просто усипано трупами зараз всі ці поля. Тобто Бахмут із вагнерівцями – це просто якась… Дітський репіт на лужайці. Так, якась просто виглядає зовсім там, дитячими якимись розвагами, порівняно з тим, що відбувається зараз. Ну, тобто, це ще одне підтвердження, що йому треба от прямо зараз і все, що можна, тому що далі може чесно не бути. Просто розумієте, а якщо от, окей, ну, от все це робиться, але не підписується мир, так як він збирається далі воювати? Робити загальну мобілізацію? Ні, він не буде мобілізувати мобілізацію. У нього вистачить ще грошей, там, в принципі, навіть при ціні на нафті в 50, там рік він може ще воювати. Тому він вважає, що поки що в нього є час. Це от той момент, коли людина не прораховує там багато сценаріїв, а живе в одному і вважає, що якось воно доростеться. От зараз, от він зараз от пішов от саме в цю історію. Ну, це дуже цікаво, тому що, окей, ну, от, знову ж таки, і ми говоримо про запаси зброї і так далі, і багато чого іншого. Тобто, я не кажу, що я в жодному разі не збираюся займатися цією ідіотською забавою рахувати ракети і так далі, тому подібне. Ми цього не будемо робити, звичайно. Хоча, до речі, цікавий факт, який підтверджується, уже, ну, вже публічно про це виклали, я можу про це публічно говорити. Дуже цікавий момент, вам буде, пане Вадиме, цікаво. В дуже великій кількості уламків ракет, які вчора були збиті або кудись прилетіли по Україні, ну, в основному збиті, радянські двигуни з'явилися. На нових ракетах радянські двигуни. Тобто це представляється із старих цих. Вони канібалять старі ракети. Старі, умовні, там Х-55, Х-55МС, вони їх уже канібалять. Раніше, пам'ятаєте, вони їх запускали як обманки, ну, да, або там, да, що да, в нас да. ППО. А тепер вони змушені для того, щоб виробляти нові ракети, типа ставити старі радянські двигуни. І, до речі, я не буду ніяких подробиць говорити, але повірте, це впливає на те, куди і як вони прилітають. Напряму впливають. І, ну, так, тобто, зараз це от реально зерграшо, те, що от відбувається. І, типу, Україні треба просто вистояти 2 місяці, чи як? Ну, Україні треба розраховувати на значно довший період часу, ніж 2 місяці, це моя точка зору. Півроку. Ну, напевно, півроку, так. Да. Але я ще раз можу тільки повторити те, що з точки зору логіки йому потрібно було б домовлятися. З точки зору логіки йому потрібно домовлятися зараз з Трампом. І більше того, Трамп йому запропонує, ну, все, що ми чуємо, то, що може запропонувати Трамп, він йому пропонує хороші умови, він пропонує зняття санкцій. І там питання в тому, зачем вони торгуються. Ну, санкція 1, санкція 2, санкція 5, тобто до чого вони торгуються, це вже інше питання. Проблема в тому, що він хоче іншого. Він хоче не логіки, він живе ж не в санкціях, він живе вже в імперіях, він живе в геополітичних історіях про створення великої руської цивілізації. Мені просто цікаво. От просто, ну, ладно, це суто емоційно, хоча от мені от реально, я от не можу зрозуміти, от за що гинуть така велика кількість тих руських ублюдків? Просто за гроші і все? Ну, в даному випадку це гроші. Це ж не зеки вже, це ж не зеки. Це ніякі не зеки, зеки закінчились вже давно. Гроші і страх. Тобто, в принципі, в тебе є ж, ти дійшов до лінії фронту, ну, опинився на фронті. Далі, в принципі, в тебе є два варіанти. Ти перебіг через це поле до лісопосадки і з вірогідністю там 5% вижив, або 100% загинув, якщо побіг назад або злякався. Там вб'ють точно? Там вб'ють точно. От в тебе, от, в принципі, вибір. І страх, і гроші. І от, власне, це якраз питання, яке більш за все цікавить, те, про що ми з паном Вадимом говоримо, про це, що вже їх воєнкори пишуть, що насправді такого масового забоя скота рошиського, який зараз відбувається на фронті. Тобто, да, вони просуваються. До речі, вже набагато повільніше, ніж просувались буквально там місяць тому.
Але, ну, я не знаю, я просто це відео навіть не можу викласти ніде, коли мені скидають. Ну, чесно, я коли-небудь, знаєте, думав, боже, як це виглядало, там, не знаю, Ржевська бітва, ще яка. Ну, я побачив, як вона виглядала. Це просто, це невообразимо. І от ці, ну, от ви сказали, що там страх і так далі, цих потвор, які там біжать, що там, і так далі. Але, ну, мені просто цікаво, скільки це буде тривати, чи будуть готові нові за ці гроші йти, чи взагалі російське суспільство розуміє, що відбувається? Я розумію, що Бородай говорить, що ми тут ніяких людей уничтожаємо, але я б не сказав, що це вже тільки ненужні люди. От судячи по тому, що викладає дуже часто там Юрій Бутусов і так далі, там перемовини з полоненими, я б не сказав, що там тільки якісь бомжи чи уголовники. Ні, там вже цілком просто звичайні русські мужики, так би мовити. То я б не сказав, що це ненужні люди. Що це взагалі? Ну, тут треба додати, що третій аспект, насправді, крім оцього страху і грошей, є ще третій аспект – це боби. Так. Тобто, в принципі, там, ну, зараз я не дивився, але от по минулому місяцю, по вересню, в трендах Яндекса ключових топ-пошуків, що шукали росіяни, це «Як відправити мужа на війну». Тобто, так от даже. «Як відправити мужа на війну», воно входило в топ-5 цих трендів Яндекса. Тому, насправді, ми дуже недооцінюємо оцю роль жінок, які, в принципі, відправляють чоловіка і говорять, ну, «Накінець-то ти зробиш хоч щось хороше в своєму житті, ти зробиш нам бабок, і діти будуть в школу ходити». Навіть без тебе. Тому оце три головних аспекти – це гроші, страх і, от, в принципі, абсолютно збочена логіка великої кількості жінок. Не всіх, звичайно, але великої кількості жінок. Ну, але справді, це такий колективний подвиг Матросова, який є… Не те, щоб безсенсовий, але безсенсовий. Майже безсенсовий. Тобто, в принципі, ну, в 21 столітті, здавалося б, вже так не воюють. Так в 20-му, чесно кажучи, крім Радянського Союзу, ніхто так не воював. Але. І наскільки їх таких вистачить ще? Ну, тому що ми все очікуємо, коли ж у них нарешті почне призупинятися цей наступ. Умовно кажучи, за всіма законами військової логіки і так далі, він уже мав закінчитися, але він не закінчується. Вони накидають ще м'ясо, і це м'ясо кудись біжить. Ну, поки що, в принципі, я так розумію, що їм вдається утримувати ситуацію. Їм вдалося дещо зламати ситуацію із падінням набору наприкінці літа, на початку вересня, коли... Курськ? Після Курська багато хто злякався, що буде мобілізація. І люди, які чекали, що іще трошки піднімуться гроші, і тоді я запишусь на контракт, в принципі, був сплеск певний записів на контракт, тому що ті люди, які відкладали це, зараз злякали, що буде мобілізація, тому гроші ніхто не заплатить, і тому їх кількість збільшилася. Плюс зараз, я так розумію, що буквально з першого дня такого не було, але з того, що я розумію, з того, що пишуть, ну, по суті, російські вже воєнкори і не тільки, по суті, з першого дня нового призиву цих пацанів починають обробляти на те, що ви повинні підписувати контракт. Тобто вони не можуть з першого дня полігів нібито підписувати, але вже з'являються факти, що ти прийшов на срочку і зразу ж тебе записують в контрактники. Тому от на певний період часу у них ще є очевидно ці люди. Думаю, що вони мислять лагами там 3-6 місяців максимум. І в принципі от на цей період от вони вважають, що от у них ці люди будуть. І зараз, ну, наскільки я розумію, це скидує, ну, збирається все, що можна зібратися, і зараз скидується сюди на смерть. Мені дуже цікаво, чи є шанс, ну, от ми згадаємо, якщо от Першу світову, а мені все більше і більше це Першу світову вже нагадує, чесно кажучи, то дуже успішний, типу, для Росії 1916 рік, коли був Бусіловський прорив, там, тири-пири. Правда, ніхто тоді не помітив, що вони поклали найкраще все, що в них було, для того, щоб цей прорив зробити і так далі, тому подібне. Ну, а потім прийшов 1917-й, тому що війна не закінчилася, тому що на Сомі, умовно кажучи, Німеччина не зламалась паралельно. Продовжилась війна, і Російська імперія на цьому рухнула. Чи є шанс на щось подібне з Росією, чи ні? Ну, власне кажучи, все, що робить зараз Путін, це спроба зламати Україну. Тобто, ну, спроба, він вважає, що, я думаю, що в його логіці все вимальовується так, що, в принципі, м'ясні штурми з однієї сторони, з іншої сторони спроба виключити енергетику, і Україна буде зламана. А плюс трошки підтисне Трамп, і, в принципі, йому все вдасться. Я не думаю, що він мислить категорією «війна ще там 5 років». Зараз він мислить категоріями там, до 6 місяців, і ще раз говорю, моя точка зору, що його лаг планування
до 6 місяців. Далі він не дивиться. Давайте спробуємо оцінити, що відбувається в російському суспільстві, тому що от минулі рази, коли ми з вами говорили, ми вказували, що вже ясно, що вони почали розуміти, що війна є, і що на ній гине багато людей. Щось міняється чи не міняється в цьому сенсі? Ну, вони, в принципі, дивіться, російське суспільство насправді зараз на певний період часу, судячи з цього, застабілізується по формулі, ну, я цю формулу називаю там 30-45-25. Тобто 30% це ура патріоти, які їм за 50 вони в окопні пойдуть. Так. У нас, скажімо, те ж саме, у нас теж їх приблизно 30%. От таких от 45 це ті, які говорять, що давайте зупиняти війну. Все, от зупиняємося, лінія фронту, віддати Енергодар, віддамо Енергодар. Просто тут надоєло, те, що називається. І 25 – це ті, які готові будуть приєднатися до того, хто переможе. Тобто, ну, це те болото, яке хитається. Думаю, що, в принципі, там з кожним місяцем подібних таких речей кількість цих 25% буде там зменшуватись, і, напевно, зменшиться десь там до 20, які перейдуть в розряд цих 45, які проти війни. Тобто, ми там через пару місяців, напевно, будемо бачити формулу 30-50-20. І от десь на цьому от воно плюс-мінус, очевидно, все ж таки застабілізується на певний момент. Тобто ні про які там внутрішні збурення, поки у них не почнеться історія, яка була в Російській імперії, про нічого жрати не буде? Безумовно. Тобто, в принципі, ну, от класичний приклад – це бунти в Курську жителів Суджі. Mm-hmm. От класичний приклад, коли люди вийшли і сказали, що окей, нам разниця, де стоїть, в підвалі у нас або на вулиці. От, в принципі, от єдине, що я чекав, вони щось цього не зробили, вони повинні були стати на коліна. Тобто, от як жінки військовослужбовців стали на коліна перед Міноборони. Mm-hmm. Тобто, тут просто постоїмо на колінах, може щось прийде. Все, от це максимум, на що вони здатні. Тобто, більше ні на що взагалі. А що стосується лінії розколу між Русньою і там умовними кавказцями, кадировцями і там все решта, вона якось актуалізується, не актуалізується, бо вроді як же ж бурління ГВН ми бачимо на цю тему, доволі серйозні. Що опять, як завжди, там, типу, ми воюємо, а кадировці ззаді там і так далі. Ну, ми це вже 3 роки чуємо, тому мені цікаво, чи щось змінилося і взагалі яка ситуація в верхах рашистських. Нічого там особливо не помінялося, мінятися особливо не буде. В принципі, максимум, що на що зараз, куди зараз каналізується вся енергія населення, це в антимігрантські речі. І судячи з усього, вони справді прийняли для себе. Ну, тут це треба окремо говорити чому. Тому що Путін дуже боїться деславінізації Росії. Тобто, да, так вона вже сталася. Ну, ще ні, але процеси можуть через покоління стати, через 25 років вони можуть бути незворотними. Mm-hmm. І, власне кажучи, ну, ми зараз провели велике дослідження демографії Росії. І, ну, там, буду презентувати його в середу. Але, там, якщо тізер простий, то до 2100 року, якщо брати екстраполяцію, слов'ян і неслов'ян буде 50-50, якщо нічого не міняти. Оце зараз найбільший страх Путіна, і він його нав'язує суспільству, і суспільство починає... А ось суспільство йде, і слов'яні ті здихають в місцевих штурмах, так? Да? Так. Але... Рішення прям... Але при цьому, в принципі, вони готові будуть миритися з тим, що чеченці хай тут будуть, але от узбек уже хай до нас не приїжджає. Оце от в цю сторону от вся народна пасіонарна енергія рухається в те, щоб, в принципі, не допустити узбека на нашу священну руську землю. Ну, що, може, азербайджанці і армінці? Ну, так. Узбек, таджик, тобто киргіз, тобто це все зрозуміло. Але не більше того. Оце от те, куди вони всю народний гнів стараються. Це. Ну, по суті, якщо порівняти із тим самим 16-17 роком, це антиєврейське чорносотенство зараз потихеньку переводиться в анти мусульмансько-центрально-азіатське чорносотенство. Але, знову ж таки, вони стараються це контролювати, щоб не було народних погромів. От єдине, ну і кавказці що... це не ходять. Кавказці – це елітні свої, які повинні бути слов'янами. Вони можуть ще відповідати, не дай Бог. Тому, в принципі, ми розуміємо, що чорносотенство, воно ж передбачало лідерів
переділ бізнесів і так далі. Зараз ніхто... В чому була основа черносотенства? Це в тому, що починалася боротьба за певні сфери впливу, так за все, горілка, кабаки там і так далі. Зараз ніхто із слов'ян не збирається забирати бізнес у чеченців або кого-небудь іншого. Ну, хай спробують. Да. Я думаю, за цим буде цікаво подивитися. Це буде цікавіше для нас, так. Хотілося б, тільки я навіть не уявляю, хто б це міг бути, насправді, чесно кажучи. Нема таких. Це може бути тільки, якщо держава санкціонує ці речі. Але станом на зараз держава цього не санкціонує ні за яких обставин. До речі, хотів вас попросити прокоментувати оцей дивний фінт Шойгу, про який ви писали дійсно. Це прям я теж здивувався, коли вроді як опального вже Шойгу відправляють на зустріч в Китай. Тобто це як взагалі, особливо враховуючи, що китайці до цього ставляться, ну там вони, блін, до шнурка ставляться з відповідальністю, а уж до вибору людини, яка їде на переговори від того, кого вони, я думаю, вважають своїм, ну скажімо так, васалом, ну це прям дуже цікаво. Що це було? Ну, тут, в принципі, відповіді може бути дві. Поки що ми не розуміємо, що це було. Тобто, ну, він там офіційно їздив на якусь там воєнну виставку, він там презентував аналоговий літак. Су-57, да, или що там? Відповіді, і нічого особливо не було підписано. Тобто, це могло б, і судячи з цього, не було якихось переговорів серйозного рівня. У всякому разі, офіційно нічого ми не побачили. Це могло бути дві речі. Або це такий собі, пробачте, зі сторони Путіна, китайцям, про те, що я... Та китайці можуть йому зробити дуже больно. Можуть. А може, в принципі, така красива китайська така вичурна дипломатія, коли вони, знаючи, що Шойгу знаходиться в опалі, але при цьому Шойгу достатньо перед цим багато їздив в Китай, мав там, ну, особисті стосунки із вищим керівництвом Китаю, вони могли сказати, що ми б хотіли побачити тут Шойгу. Тим самим просто продемонструвавши таким чином, отак по-китайськи, певне незадоволення багатьма речами, в тому числі північнокорейськими, які робить Російська Федерація. От, до речі, з приводу північнокорейців, ладно, у нас такий з вами ефір сьогодні, що про все на світі, ну нічого страшного. Враховуючи, що ми з паном маємо вкластися 48 хвилин, то я думаю, це правильно. Але це дуже цікаве питання, тому що я, до речі, дуже багато зустрічав у самої Русні, до речі, такої вольномислящої таких думок, що насправді КНДРовські війська, ну то, що вони там всі сходять, що вони не будуть воювати проти України, що це і ПСО, але не тільки проти нас, не тільки там проти це, але це ще й може бути, насправді, багато хто говорить, що а чому ви вирішили, що Китай не в курсі? Це ж, дивіться, це яничари, експедиційний корпус, і Путін розуміє, що якщо щось буде, то реально щось буде, то за нього ніхто не буде воювати. Пригожинський бунт це дуже добре показав. А цим пофіг. Давайте згадаємо громадянську війну в Росії, які там люто страх. Хто був найстрашнішими кратерами завжди? Китайці, там, латиші, там, да будь-хто, чехи, там, ну, той, хто чужий на цій землі. Як вам такий конспірологічний варіантик, а, пане Вадиме? Ну, поки що він виглядає занадто конспірологічним. Тобто він занадто боїться за своє життя, щоб довірити його кімчанина. Тому я думаю, що це мало реалістично. Тобто він, я впевнений, що ну, ми настільки параноїк в цьому питанні, що, чесно кажучи, це виглядає майже нереалістично. Ну, але як вам здається, чи будуть корейці воювати проти українських військ, хоча б в Курській губернії? Станом на сьогоднішній момент, з моєї точки зору, ну, я це з першого дня говорив, що як мінімум на першому етапі Північна Корея – це інформаційна операція, а не, ну, війська в Північній Кореї. А як же 100 тисяч, про які там уже американська преса пише? Ну, добре, я навіть не буду це коментувати. Але... Та ні, прокоментуйте, пане Вадиме, бо, вибачте, я не буду казати, хто, я нещодавно дуже розумна людина, каже, а прикинь, реально 100 тисяч, я говорю, чувак, ти зовсім головою двінувся, або що? Ну, так поясніть, будь ласка, може це я головою двінувся в даному випадку? Ні, ну, максимум, що вони можуть це зараз дати, це там 2-3 тисячі людей. Продемонструвати їх на території Російської Федерації. Уже. Вони це продемонстрували. І далі, в принципі, це торгова карта Путіна. В переговорах і Путіна, і Кіма. Тут треба теж це пам'ятати. Тому що позиція, дипломатична позиція Північної Кореї з дня її заснування – це корейський націоналізм і балансування між сильними країнами, яких можна подоїти. Це завжди був Радянський Союз і Китай, тобто ключові. І в певний момент додався Трамп із Сполученими Штатами Америки. Тому Путін буде розторговувати корейців як одну із карт на переговорах із Трампом, я в цьому навіть не сумніваюся.
Кім хоче на цьому заробити гроші, як і завжди. Тобто в нього справді після того, як були введені санкції в 16-17 роках, у нього є глобальніша проблема в економіці. І йому зараз просто, ну, для нього просто зараз джекпот. Те, що відбувається із війною в Україні, і що Росія настільки ніяка, що змушена в нього закуповувати зброю і навіть поштучно брати людей. Тому ким буде теж це розтаговувати? Тому я поки що не вірю ніякі бойові загони Північної Кореї, яка масово буде тут воювати. Станом на зараз це мало реалістично. Я зрозумів. Ну і от ще по російській історії, там теж читав багато публікацій, що нібито в російській елітці багато питань, а що далі? Ну, окей. Це ключове питання. А що, ну, типу, хорошо, ну от воюємо ми там і хорошо. Максимум, що можна було за 3 роки зробити, це там поскупати або поджимати по дешевці всі там активи, які західні компанії не змогли вивести. Ну, хорошо. Може, в принципі, 99% звідти вийшли. Ну, а далі що? Під Китай лежиться? Чи що? Ну от я ж тобі говорю, що у Путіна є дві карти на столі. Або ти вистрибуєш із цієї історії і частково знімаєш себе санкції, і в принципі еліта тобі говорить, що Путін всіх переіграв, або ти продовжуєш війну. Це те, чого боїться найбільше еліта на сьогоднішній момент, та й багато в чому, і часто, велика частина населення вже цього боїться. І от, знову ж таки, ми повертаємося до психіатрії, до того, що вибере Путін. Тому що він з точки зору майбутнього, він не може запропонувати нічого, тому що, знову ж таки, ми вже проговорювали сьогодні, він не вирішить апріорі своїх задач по цьому, по третьому полюсу світу. І це розуміють еліти, і головне, що я впевнений, що це розуміє і Путін. От питання тільки в тому, що тут він не розуміє, якщо я зупинюся, це буде гірше для мого життя чи краще для мого життя. І що робити далі? Тому що, ну, з однієї сторони, розігнана ВПК. Цих умовних там кілька мільйонів людей, ну, ВПК там не так багато, там близько 3 мільйонів взагалі задіяно, заробляють якісь там страшні гроші. Плюс є армія, яка заробляє страшні гроші, і плюс, ну, є там ще група людей, яка, бізнесів, які заробляють гроші. Все інше скукожується. Якщо нафта буде дешевшати, він розуміє, що далі йому щось... Ну, це Радянський Союз такий ще швидше. Так, да, да, да. І що з цим робити, він до кінця не розуміє. І от питання, на що він зараз піде? Ну, на те, щоб обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру, це точно. Тут я, на жаль, впевнений майже на 100%, що він саме це буде робити. Це єдиний вихід, який він бачить на сьогоднішній день. Окей, а давайте спробуємо трошечки в ще більш сценарне планування. Ну, от уявімо собі, що все-таки, там, не знаю як, не знаю точно яким чином, але ця війна більш-менш припиняється. Не завершується, припиняється. Важливо, так? Да? Що буде далі? От ви дуже правильно сказали. Розігнаний ВПК, ППП, і зупинити його, ну, буде фактично нереально. Чи може Росія тоді замкнеться і попробує на когось іншого цю агресію продовжувати? Тобто, ну, і просто готуватися до того, щоб ще раз з Україною воювати і так далі. Тобто, може, якби війна просто, ну, призупиниться, але війна в Росії не зупиниться, умовно кажучи? Підготовка до наступної війни не зупиниться. Якщо йому вдасться виторгувати серйозне зняття санкцій, в принципі, у нього вивільниться певна сума грошей. І ці гроші, з однієї сторони, будуть продовжувати йти на ВПК, на якісь там виплати ветеранам і так далі. З іншої сторони, не треба забувати про те, що велика частина цих грошей піде на підкуп еліт пострадянського простору і, зокрема, і нас. Зокрема, я окремо хочу сказати, зокрема, держава Україна. Це ми повинні бути до цього чітко готові, що сюди підуть політичні гроші на підкуп еліт. А як саме вони їх будуть заводити? Тобто, ну от я поки складно собі уявляю, вибачте, я розумію, що це дуже примітивне питання, але я хочу, щоб це пояснили людям, ну, умовно кажучи, так як раніше партія ОПЗЖ навряд чи з'явиться, розумієте, з поїздками до Путіна і так далі, напевно. Чи з'явиться? Ну, сподіваюся, що ні. Я б дуже. Хоча, в принципі, вона має свій електорат. Тобто, на сьогоднішній момент ватного... Ну, свої 10% у них є. 15% ватного електорату є в країні зараз. Після всіх тих кошмарів є і ще будуть. Так, да, да. На жаль, да. На жаль, в принципі, це, ну, ну, це все одно значно менше, ніж 50% за Януковича в 2014 році. Скоро, скажеш, не стягиваюся. За 10 років перетворити стільки мільйонів людей на антиросіян. Так, да, да, да. Молодець. Красавчик. Путін всіх переграв. Ну, я маю на увазі, як вони це будуть робити? От, фігурально кажучи, ну, напряму ж ти не прийдеш, кажеш, ми проросійський проєкт. Так не будеш? Точно так же, як в Грузії. Тобто, в принципі, для чого тут вигадувати велосипеди? Тобто, буде, або як в Молдові. Тобто,
Ні, не Іван Шор, це якраз чітко про російське, а цей, господи, прізвище забув, що друге місце зайняв. Стоян Аглуда. Він же ж виступає за європейські цінності, він говорить про щось там, про правильні речі. То от точно так же буде. Буде така скрита вата, яка буде... Янукович ж теж, давайте згадаємо, розповідав нам про те, що одночасно можна дружити з Росією і з Європейським Союзом. Тобто от оце буде от приблизно от в такому напрямку буде рухатися. Просто умовно, наскільки у них великі шанси. До речі, от ми про цей момент не говоримо. Він же може зупинитися просто ще для того, щоб зрозуміти, що Україна дуже виснажена, і її дуже легко буде взяти тепер. Якщо давити військовим чином, то ми там може і не зупинимося. А якщо зупинити, хто його знає? Ну, якщо він, знову ж таки, якщо він захоче грати в цього. Тому що це повернутися знову в ситуацію умовного там... 15-го року. Та навіть 2004 року, перший раз, коли він опинився в 14-му, в 4-му році. Янукович, Ющенка там, і так далі, і так далі. Кудись туди треба. Ну, чого, успішно вони цілком грали, мені здається. Ну, так, да, але тоді йому було мінус 20 років. Йому було 52, і в нього попереду було все життя. А зараз йому 72. Ну, якби не... Чесно скажу, от мені досі здається, якби в 14-му році він би не захопив Крим, я не знаю, як пішла б історія, скажу вам відверто. Я впевнений, що от тоді би вони б без проблем би скупили всю нашу еліту от так. Може, я не правий, звісно, але... Я думаю, що це було абсолютно реалістично, вони могли це зробити, але він... Скажіть, да ми ваші друзі, ну, хорошо, окей, ну, Янукович, дай пофіг, ну і що, давайте дружити далі, бабки, все, і все, і нічого не треба було робити, ну, от він. От це дійсно, я досі не можу зрозуміти до кінця, нахрена це було робити. Ну, він не міг інакше, він хотів, він бачив себе вже тоді Петром І, Катериною ІІ, Іваном Грозним одночасно, він вже був все, собиратель земель і так далі. Тому він насправді він не міг поступити інакше. А плюс не треба забувати, що він дуже примітивна людина. Ну, це да. Він, попри свої там нібито великі здібності там, і так далі, він дуже примітивна в своїй основі людина. Да. Хто він там за етнічний? Як це народець називається? Цей фіно-угорський, з якого він роду. Весп, да. Ну, він це так не вважає, напевно. Да. Але він дуже примітивна людина, і він не страте. Тобто він хороший тактик, він сильний, дуже сильний тактик, але він ніколи не був страте. Отже, ще раз просто до кінця прорвемо. Тобто нас слід очікувати ще так, ну, я не знаю, таких, не таких, але ударів по енергоінфраструктурі обов'язково. І максимально оцього засівання трупами, і це от ще мінімум 1,5-2 місяці. І кульмінація – це коли? Новий рік? Думаю, що так, да, десь ближче до Нового року буде кульмінація. Плюс я впевнений, що вони спробують зіграти ще в якісь карти, які поки що ми не розуміємо, чи вони є у нього на руках. Опять, ну, ядерка? Ні, ядерка, вона вже опять ніколи не стикає. Опять що вони ще можуть нас полякати? Ні, Білорусь на нас нападе? Я думаю, що не нас. Я думаю, що вони будуть пробувати лякати, знову ж таки, європейців. Ну, будуть пробувати грати, розігрувати карту на іншій території. Що, напасти на країни Балтії? Не зможуть вони цього зробити. Ні, я маю на увазі, ну, щось енергетичне, щось, я не розумію, що це може бути, але точно він... Ну, газ вони Австрії перекрили, ну, окей. Це Австрія була готова до цього. Тому вони, в принципі, знову ж таки, навряд чи допоможуть самому собі. Та це постріли їм з Росії самі в ногу. Це їх був найбільший партнер з 68-го року. 1968 року. Та ні, з 1945 року. А, ну факти. Ні, я маю на увазі ця кампанія, як там ОМВ. А, ОМВ, да. Я прям згадую, пам'ятаєте ці кадри, здається, 2018 року, от этим танцюючим при канцлером німецьким, австрійським. Да. Це ж було святкування цієї компанії, ви розумієте? Я от зараз на це дивлюсь, думаю, що ви це робите? Ви дебіли? Дай хріда. Ну, тобто, ну, я ж кажу, я іноді, знаєте, намагаюся так от відсунутися від цієї всієї історії, дивлюсь на це і думаю, 300 років всі російські царі, імператори, хто там тільки не був, вони щемілись в Європу, тому що розуміли, що оце їх напрямок. Чувак за менше, ніж за 30 років встиг ще і забетонувати, щоб що? Ну, щоб що? Щоб зачем? Щоб довести самому собі. І ще раз, він не страте, він тактик. От з тактичної точки зору він, напевне, на рік виграв час. З точки зору стратегічної, там плюс 10 навіть років тому, я не кажу, про Росію. Він же Росію поховає, реально поховає, просто так, остаточно. Більше того, повернення на схід, ну, це розворот на восток, просто... за нинішньої демографічної ситуації,
а вона глобально не зможе мінятися, він призведе тільки до одного, до того, що в Заураллі будуть виникати нові ідентичності. Буде. Які, в принципі, будуть, ну, коли ми там зараз ділимо Росію по нестерпному, не так це буде. Але, от, власне кажучи, ці нові ідентичності, от вони будуть, насправді, рвати Росію, якщо вони знову не розвернуться на Захід. Головне, щоб тільки на нашому бездиханому трупі. Да, це найважливіше. А так, то, в принципі, я дуже хочу дожити до моменту, коли ця гадська країна... Це, кстати, хороша, я вам скажу, мотивація до подовше прожити. Поки побачите, як ті мразі здохнуть. Чесно, мені здається, це не найгірша мотивація. Вадим Денисенко, відомий український аналітик. Дякую вам дуже за те, що ви знайшли час і можливість поговорити. Ну, а ви, друзі, готуйтесь і розумійте горизонт планування. Він десь от такий. Дякую, що слухали. Побачимось, почуємось.